Маємо Сергія Кривоноса, генерала майора запасу Збройних сил України у нашій студії. Пане генерал, доброго вечора та слава Україні! Доброго вечора, героям слава! Тема така, знаєте, я не знаю, з ким порівняти Безуглу. У нас є ще один такий персонаж, про якого часто говорять, ну, про 2-3 тижні ми пам'ятаємо, так? Коли ми пробуємо, чи хтось пробує критикувати, одразу ж кажуть, а навіщо ви згадуєте зайвий раз? Ну, якщо ви не довіряєте словам Арестовича, назвемо це прізвище. Стосовно висловів Мар'яни Безугли, якщо так глобально аналізувати, як вони взагалі впливають на... Чи впливають вони якимось чином на українське військо, яке зараз боронить нашу державу від підлого російського окупанта? Давайте трошки розглянемо під іншим кутом це питання. Питання полягає в тому, що вислови Мар'яни Безуглої, те, що вона каже, що там і Офіс Президента каже, що не узгоджували з нею. Я взагалі це не повірю, знаючи особисто відносини Мар'яни з Офісом Президента, це взагалі маячня, вона без їхнього дозволу жодного руху не буде робити. Наступне питання. Її використовують просто як лакмусовий папірець. В свій час так використовували Арестовича, зараз вона його замінила. Але з інтелектом трошки різниця там. І питання полягає в тому, що вони продуктують через її рот певні меседжі для українського суспільства і відслідковують реакцію. І якраз потім йде далі вже побудова наступної інформаційної хвилі, яка безпосередньо призначена для досягнення певної мети. А мета номер один – це в першу чергу, якщо вони, розуміючи, що зразу не склалося у них збити Залужного, зараз наразі вони безпосередньо, звичайно, кажуть, що ніяких конфліктів немає, але поступово починають використовувати таких корисних з точки зору народних обранців, які продуктують певні меседжі, вона, Шевченка, потім ще деякі з'являться, які будуть, знаєте, так закидувати в інформаційний простір певні меседжі, що стосуються Залужного, потім ці меседжі будуть розширюватися іншими їхніми джерелами донесення інформації. Це, якщо зразу не вийшло, то будуть підрізати, знаєте, підточувати, як то вода камінь, поступово. Ну, насправді, небезпека її заяв, в першу чергу, якраз в тому, що і те, про що ви казали, що вона якимось чином починає сіяти сумнів в людей. З'являється просто така думка про те, що генерал Залужний, якого всі так підтримують, вона заявляє про те, що він не надав там плану ніякого на наступний рік, що вони не знають, що буде відбуватися. Хоча, поглянемо все-таки цитату Подоляка, радника Офісу Президента, де він сказав, що президент Зеленський перебуває в постійній комунікації з паном Залужним. Безумовно, є ситуація, коли треба проводити ті чи інші розмови на ставці, як просуваються наші наступальні операції, які корективи треба вносити. Але ще раз підкреслюю, ці спілкування щоденні в робочому форматі. І додав, що план дій на 2024 існує, можливо, просто Безуглі про нього не варто знати. І ну, тут питання, чому вона про це говорить, якщо справді вона й не мала би про них знати. В контексті взагалі ось цього такого сумніву, якого сіють на генерала Залужного, наскільки це може впливати на наші дії на фронті? Це те, про що Віталій питав, я все-таки знов до цього повернусь, тому що це важливо. Що може статися, якщо раптом президент Зеленський захоче Залужного замінити? Ну, захоче замінити, це його право на як верховного командуюча, але яким чином він це може потім донести до суспільства, розуміючи, що та підтримка Залужного, яка є зараз в українському суспільстві, вона просто шалена. І не просто так певні зарубіжні видання, закордонні видання показали співвідношення рейтингів Зеленського і співвідношення рейтингів Залужного. Це якраз от показує реальність ситуації. Я ніколи не сприймаю серйозно українські ці рейтинги, бо знаю, що вони замовлені і знаю, хто їх робить, тому там правдивості практично ніякої нема. А от що стосується закордонних, то до того треба вже відноситись більш серйозно. Що стосується, яким чином суспільство, особливо військове суспільство на фронті на це зреагує, то питання полягає в тому, що якби незадоволенням Залужним було б, то воно б вже почалось проявлятися на рівні фронту. Наразі ця ситуація полягає в тому, що, звичайно,
Я не можу сказати, що 100% вояків українців, які знаходяться на фронті, там підтримують Залужного. Це не може бути такого. Комусь він подобається, комусь не подобається. Але між тим, якщо лева частка підтримує, розуміє, що це значно краще ті, що є на інших посадах, і те, що Залужний має свою достатньо потужну команду, до неї також можуть бути певні питання. І я скажу так, що не буває таких ідеальних людей, не буває ідеальних команд. У нас найбільше питань можна задати команді навколо президента. Там значно більше буде питань, що стосується професіональності виконання своїх службових обов'язків. Залужний працює на такій тонкій межі, де певні речі світовою військовою елітою не сприймаються, бо вони не розуміють взагалі, як ми воюємо. При відсутності панування в повітрі, при відсутності потрібного забезпечення певними видами техніки і озброєння, але між тим ми воюємо з армією, яка одна з найпотужніших, найбільших. І це питання полягає, що навіть та кількість танків, яка зараз є на російсько-українському фронті, це достатньо серйозна кількість, це практично 3000 одиниць. Я вже не кажу про наявність там величезної кількості артилерії, більше ніж 300 літаків, практично 300 гелікоптерів, і це такі цифри серйозні. Я вже не кажу про спроможності росіян, що стосується радіоелектронної боротьби. Між тим, українські воїни під керівництвом головнокомандуючого генерала Залужного тримають, і як би там не було важко, ми тримаємось. Якби, звичайно, була допомога краще, якби політики замість того, що намагатися десь там внести розбрат відносини військової і політичного керівництва, зайнялись безпосередньо економікою країни, то було б ще краще. Пане генерале, дивіться, абсолютно для мене є зрозумілою позиція тих спікерів, які кажуть, що насправді чи має військове керівництво нашої держави, там в особі Залужного чи можливо інших генералів, на усіх комітетах депутатських от прямо розказувати про усі плани. Це насправді доволі ризиковано, враховуючи, що навіть і, скажімо так, офіс президента, і ми згадуємо інтерв'ю того самого Арахамі, він схоже говорив, але він також казав, що ми розуміємо, що ті політичні сили, усі політики, усі депутати, яких ми збирали і десь збирали поспіхом, вони навіть не утотожнюють свої дії з діями президента для того, аби не кидати, скажімо так, пляму на діяльність президента, тому що партія «Слуга народу» – велика політична сила, там є різні люди, і тому от усім депутатам розповідати про все, що планує військове керівництво, мабуть, це дивно, тому що ми не розуміємо, хто з ким спілкується в парламенті. Це також доведений факт. Досі є люди, які колись були в партії регіонів, потім в опозиційній платформі «За життя», але зараз лишилися в тих кулуарах, що найменше парламенту вони є, і вочевидь не усім варто про все знати. А якою має бути взагалі правильна, на ваш погляд, комунікація між військовим та політичним керівництвом нашої держави? От де є ця межа, де отут вирішують військові, а тут вирішують політики, і отут військові можуть ні з ким взагалі не ділитися своїми планами до їх виконання або до початку реалізації, а от в цих аспектах вони мають давати запити політичному керівництву для того, аби їхня діяльність була більш ефективною. З точки зору витоку інформації, ви абсолютно праві, і у військових є правило, золоте правило, написане мільйонами людських життів, суворо обмежити коло осіб, допущених до планування. І якщо в тебе є допуск до державної таємниці, ти не визначає, що в тебе є допуск безпосередньо до певної інформації, яка тебе не стосується. От навіщо той же самий пані Безуглий знати плани військового керівництва? Чесно скажіть, я не розумію. Це по-перше. По-друге, її розповіді про план на 24 рік, то взагалі якась маячня. Вона навіть не розібралася, як ці плани називаються, хто за них відповідає, хто їх опрацьовує і хто їх кому представляє. Тому це просто незрозумілий мені дешевий піар з метою дискредитації генерала Залужного. Нехай вона краще розповідає свою діяльність і відзвітується перед суспільством, а що вона зробила. Крім того, що вона там їздила на фронті, я взагалі не розумію, навіщо було в минулому році там в районі Лисичанська і в районі Сєвєродонецька її бути, що вона там робила, в якості кого. Знаєте, її достатньо швидко призвали там Мехлісом в спідниці, хоча вона там була в штанях, але таке відношення, що як представник Сталіна всі час був Мехліс, так от вона представник Зеленського була безпосередньо
в той час. І як би там не було, коли вона там була, чомусь там у нас проблеми, і чомусь після її там присутності ці два міста ми залишили. Задаю питання, це співпадіння? Не думаю. Хотіла запитати, чи буде якесь для неї, ну не те, щоб покарання, але якісь висновки президентська вертикаль мала би зробити і якось на це відреагувати. Але тут, знову ж таки, пригадуючи вашу першу відповідь, коли ви сказали, що це вони роблять, на вашу думку, для того, щоб прощупувати певні настрої населення, ну якби закидають це в суспільство, то я навіть не знаю, може й безуглу якимось чином відсунуть звідкись, може й навіть почнуть казати про те, що її там з парламенту якимось чином заберуть, але ж з'явиться тоді хтось інший. Інша справа, яким би мав бути якраз ну механізм реакції на ось такі заяви політиків в час війни? Чи можемо ми говорити про все публічно? Тому що ось цей тиждень, коли ми говоримо про ці заяви Безуглої, про те, що є конфлікт між Залужним і Зеленським, це ж насправді ворог теж використовує. Вони з цього надмірно тішилися. Вони знімали теж цілі програми про те, як це добре, який хороший Арахамія, взагалі їхній там чуть не брат називали його, що він ось таке заявляє. Що з цим можна зробити, на вашу думку? І яка б мала бути реакція, ну така притомна, скажімо так? Ну, з точки зору піара, я думаю, що той піар, який Мар'яна отримала на російському телебаченні, то він просто зашкалює. І якщо росіяни раніше не знали, хто вона і для віщо вона, то вона тепер знає, що це та людина, яка розхитує українське суспільство всередині. Це такий потужний піар, які явно не на користь України. По-перше. По-друге, ну ніхто її точно вже не делегував розповідати про конфлікт між Залужним і президентом, бо Залужний як справжній військовик, він розуміє ступінь підпорядкованості і він жодного разу собі не дозволив навіть, знаєте, натяками підняти питання про конфлікт. Звідки, чому народні обранці розповідають про якісь конфлікти між політичним військовим керівництвом? Це хто дав їм такі повноваження? Хто дав їм повноваження критикувати безпосередньо ці відносини під час війни? Це на чию користь вони грають? Звичайно, на користь безпосередньо нашого ворога. Чи буде покарання? Ну, чесно скажу, я не впевнений, що реакції, ну, навіть просто реакції в тому розумінні, що це особиста думка пані Мар'яни, і вона ніякого відношення до позиції президента не має. Але якщо так скаже керівництво, там скажуть представники Офісу Президента, то тоді хто ж наступний буде виступати, якщо треба буде використовувати їх, як, знаєте, корисних таких людей, які грають безпосередньо цю роль лакмусового папірця. Тому я думаю, що вони ж своїх не будуть карати. Вони ж працюють за правилом для своїх, як треба, а для інших закон. Пане генерал, про нашого ворога поговоримо, тому що нам важливо розуміти, до чого вони готуються. Є кілька таких фактів, як, наприклад, Путін, російський диктатор, підписав закон про бюджет Росії на 24-26 роки наступного року. Майже третина з цих витрат буде спрямована на утримання армії та оборонно-промислового комплексу. За рік за статтею національної оборони бюджет витратиться майже на 11 трильйонів рублів. Це на 70% більше, ніж у 23-му році. І в 2,5 рази більше, ніж у 22-му році. Та втричі вищі показники довоєнного бюджету. Там, ну, зокрема, у 21-му році. Потім, після цих цифр, вони справді неприємно вражають, з'являється з такою доволі помітною заявою представник Міністерства закордонних справ Російської Федерації з прізвищем Рябков, який каже про те, що, в принципі, вони не бачать, як нормалізувати ситуацію і відносини з НАТО, і, відповідно, цілком імовірна повномасштабна війна уже з цілим Північно-Атлантичним альянсом. Рябков, до речі, за місяць до початку повномасштабного вторгнення в Україну пропонував НАТО забиратися до кордонів 97-го року. На ваш погляд, справді Росія готується до чогось
ну, такого значно більшого в плані залучення країн військового конфлікту з країнами НАТО? Чи це якась така, знаєте, чергова інформаційна атака в стилі Російської Федерації, де яка розрахована на те, що їх злякаються, дадуть, так би мовити, задню, і далі вони будуть вирішувати свої питання вже з позиції сили після того, коли весь світ побачив, що так, у них велика армія, так, у них багато озброєння, але тим не менше це не армія, яка може просто зносити все на своєму шляху без жодного спротиву? Ну, звичайно, приклади виховання в пітерських дворах, вони дають своє знати, якраз це якраз чиста поведінка Путіна взяти, знаєте, так на арапа і намагатися залякати. І в першу чергу це розраховано не стільки на Україну, нас точно вже лякати неможливо. Нам, ну, прийде ще там декілька тисяч кацапів, ну і знову ми їх вб'ємо, знову вони будуть вивезені в тих чорних мішках. Нам, аби головне, достатньо було боєприпасів, аби їх знищити. Що стосується Європи, є таке, ну, інформаційний такий натяк і інформаційний вплив, і ми бачимо, як політики європейського високого рівня почали розмовляти про майбутнє, можливу війну Росії проти Європи. Але треба розуміти чітко, що бажання у Росії є, але Рос ще поки не такий здоровий. Вони ще поки що навіть не можуть проковтнути Україну. І завдання якраз нашого дипломатичного рівня продуктувати такий меседж, що, шановні, якщо ви хочете мати спокій і безпеку в Європі, то допомагайте ще більше Україні. Оце також треба чітко зрозуміти. На жаль, знов-таки інформаційно, у нас повний провал. Ми, назовіть мені хоч один американський канал, де щоденно, хоча б там 10-15 хвилин, український якийсь там диктор з гарною англійською вимовою продуктує певні новини з російсько-українського фронту, розповідає про тортури і звірства росіян. Чого ж немає? Але ми побачимо, скільки проросійських каналів безпосередньо знаходиться в Америці і інших країнах Європи. Це також проблема. Наступне. Я задаю питання. Ви ніколи себе не ловили на такій думці, чому про Україну за кордоном розповідають добрі росіяни, або хороші русські, як ми говоримо, так, а не розповідають українці? Чому взагалі ми нічого не говоримо? Чому ми мовчимо? А якщо ми мовчимо, хтось говорить за нас? Ми інформаційно в повному нулі, у нас стратегічні комунікації відсутні з будь-якої країни світу, ніхто від України проблеми не піднімає, і світове суспільство вже думає, що вже все добре, все закінчилося, і ніякої допомоги не треба. Я ж не кажу, що інформаційно мусить їздити делегації України в різні країни, де мусять бути присутні військові, які проходять лікування, які мусять розповідати. Народні обранці, які там також представники промисловості. Оце все треба робити. У нас в цьому повні провали. Влада нічого не робить. Вона займається внутрішніми розборками між політичним і військовим керівництвом. Замість того, щоб піднімати рівень співзнаваності і підтримки країни по всіх країнах світу. Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що винищувачі F-16, на яких зараз навчаються українські пілоти, посилять протиповітряну оборону України і допоможуть завдавати більших втрат окупаційній армії РФ. Бачимо зараз цитату Столтенберга. Нам треба усвідомити, що це F-16 не срібна куля, немає однієї системи, здатної фундаментально змінити ситуацію на полі бою. Це питання застосування багатьох можливостей, які працюють одночасно, щоб просунути росіян, посунути їх. Ми маємо готуватися до довгої і важкої битви. Про те, що це війна на роки, ми теж вже неодноразово чули і від інших експертів. Про це говорить Віталій Портников часто, який з'являється в наших ефірах. На що ми очікуємо насправді зараз на нашому фронті? З того, що можна говорити, скажіть нам, будь ласка. Тобто, чи справді F-16 – це те, що нам допоможе якось переламати хід подій? Чи ми розуміємо, що це от дійсно один з елементів того, як має далі відбуватися наш контрнаступ, наступ і взагалі відвоювання наших територій? Ну, от, дивіться, ви вже піднімаєте питання наступу, контрнаступу, коли зараз питання стоїть про оборону, в першу чергу. І те, про що Мар'яна Залужна сказала, є
реальний план оборонної стратегічної операції України щодо відбиття російської агресії. І це затверджено президентом, і до того кола осіб, яке це мусить знати, ця інформація доведена. Давайте не поспішати. Ви чули коли-небудь Залужний розповідав про наступ чи про контрнаступ в минулому році чи в цьому році? Звичайно, ні. Він про це мовчить. У нас чомусь про це говорять політики. А потім політики формують такий інформаційний пул для суспільства українського і для світової спільноти. І потім, коли щось не так складається, вже в цьому винні військові. Військові взагалі мовчали про це. Тому давайте от не використовувати поки що слово наступ, контрнаступ. Ми зараз відбиваємо, ми в обороні, ми відбиваємо російську агресію. Ситуація достатньо складна і на Бахмутському напрямку, і на Куп'янському напрямку, на Мар'їнському напрямку, на Донецькому напрямку, та навіть уже на Запорізькому в певних моментах є загострення. Десь ми частку своєї території віддали. Десь росіяни повернули нам, ну повернули це, ми відбили з кров'ю і, знаєте, з порохом, і з потом, і з димом відбили цю територію. Йдуть бої, потужні бої місцевого значення, поки що немає розуміння і немає сприйняття, на чому боці ініціатива. Воно, знаєте, як на шальцях, то в нашу користь, то в користь росіян на різних ділянках. Тому по літаках тут так само однозначно, не треба формувати у спільноти сприйняття вундервафи, що це чудо зброї, яка там спасе українську армію. Ні, вона може покращити ситуацію, що стосується протиповітряної оборони, що стосується можливості впливати на ситуацію по пануванню в повітрі. Є. Так, будь ласка, продовжіть. Так от, в чому нюанси? Росіяни, розуміючи ступінь загрози від нових літаків, зараз посилення наносить удари по нашим українським аеродромам, де можливе розміщення цих літаків, намагається вивести інфраструктуру аеродрому з ладу. І так само посилення проводять модернізацію існуючої системи протиповітряної оборони, що стосується навіть старих комплексів. Вони також до цього готуються, тому буде достатньо складно. Але все мусить працювати в комплексі. Тому що само по собі авіація не воює заради авіації, вона воює в першу чергу для забезпечення дій, успішних дій наземного груповання. Тому в комплексі повітряна, морська і на певних моментах морська компонента тоді будуть давати той успіх, на який очікує суспільство.